окружної виборчої комісії, і які нам дільничі комісії дають вказівки, роз'яснення, то вони повинні більше розумітися на цих всіх питаннях. То що тоді вже з нас вони можуть вимагати, якщо вони самі не виконують ті обов'язки, які на них покладені законом. Тобто це ви кажете, що в нас вибори пройшли нормально. Можливо, для них нормально, вони в теплих кабінетах, на м'яких стільцях, у них є чай, кофе. Де тут в туалет піти? І взагалі з приміщення, з якого нас наганяють. Люди прийшли на 9 часов на роботу, у нас навіть стільчики позабирали. Конюшня, до свинарних, людей забито. Ви ж були тут 70 людей всі отако стояли, представляєте? Цілу ніч? Ми з п'яти ранку. І ми почали з'їжджатися. А потім вже чуть-чуть розпинулися, то вже хоч можна присісти. Та нормально, представляєте, цілу ніч працювати? І не можеш присісти, вже ноги не тримає. Добре, дякую. А що стульчики позабирали? Тому що тут працював, і вони почали з 9 годин працювати, до них приходять пенсіонери. Там є, чуєте? Та візьміть ці стула, хоч поставте так десь, також сюди-туди, навпаки загородили би, щоб відцілили на холодильник. Ніхто не підходить, що це спеціально робиться, комусь це потрібно, так знаєте, щоб зробити цей саботаж. Бачиш, не по тому сценарію це все йде, що перемагає батьківщина. Такий один момент. Ми? А воєнні? Міліція ще в п'ятницю одержали люди, і вони чергували на дільниці. Вони ж. А якщо людина зараз навчиться, він збройний, вони всі збройні. Хто буде віднести відповідальність? Впевнені, що вони всі з зброєю. А вони не можуть бути без зброї, тому що це робить. А де, кстати, їхній начальник? Ваш кабурець, пістолет. Всі вооружені. Охорони. Хто буде знайти відповідальність? Ну, у нас випадки новокарабанського стільця, ось по кришу подивіться обсюг. Документи особливі важливості. Важливо все. Охорони. Може, люди провокації. Вчора теж на дільниці там були провокації і все. Молодики п'яшли. Ну, зайшли на дільниці, там дощ сіли, я підчули. Хлопці дуже робить. А ми по гриці перейшли. А ми то. Я тоді кажу, вам документи. Ні, або кажіть, що я вам документи. Я говорю, знаєте, що на дільниці, навіть виборці, які приходять, то він має право на повістити в той час, який необхідно для того, щоб він проголосував. І все. А ви то що? Так? Я тоді мені сказав, не. Ну, то все переслали, так і знаєте, що таке, що в скрин щось кидає, кидає якусь краску.